доброго дня. Починаємо розв'язування вправ початкового рівня з теми 35 «Коло, круг та їх елементи» з посібника комплексного видання для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з математики. І перше завдання, яке тут є, знайти довжину кола. Чим відрізняється формула? Довжина кола позначається буквою С, і це є 2πr, або π помножити на діаметр. Якщо ми говоримо про довжину дуги, це L. І щоб її знайти, то довжину кола 2πr ділимо на 360 градусів, і якщо в нас сектор n градусів, то множимо на n градусів. Коло, сектор, n градусів. Ось він, n градусів. Щоб знайти, скільки яка частинка дуги припадає на 1 градус, ми ось всю довжину дуги поділили на 360 градусів. Якщо в нас n таких градусів, множимо на n градусів. Я вам в телеграм-канал кинула сьогодні гарні такі посилання на GeoGebra. GeoGebra рекламує Валерій Ракута, це чернігівський ВІПО. Ось така гарна математична модель Валерія Ракути. Якщо коло поділити на ось такі сектори, от бачите, ми можемо брати чим більше секторів, бачимо, які вони будуть дрібненькі. І якщо поділити на 360 частинок, це кожна частинка буде містити 1 градус. І чим тут зручно? Що це коло ми можемо з вами розкласти ось так. Бачите, розкладаємо і суміщаємо. Таким чином, коло, те, що в нас було коло, ми ось так совуємо і отримуємо. От якщо в нас 4, не 4, ну, в нас по пів кола. Так. Ось, бачите, по пів кола сумістила, тому в нас 8 таких секторів. Чим більше тих секторів, чим на більшу частину ми розділяємо, тим більше ця площа наближається до площі прямокутника. І ось тут в нас є півколо, і висота цього прямокутника – це є радіус. Ось. І таким чином ми можемо з вами швиденько запам'ятати, що площа цього круга – це довжина півкола, це є π помножити на r, тому що довжина цілого півкола – це є 2πr, і висота цього прямокутника – це є радіус, тому що вони суміщаються, і бачимо, що ось ця довжина – це і є радіус. Посилання у вас є в телеграм-каналі. Ось тут в нас посилання на… Ага, я вам кинула 10 клас, вчить зараз зображення фігур у просторі. Тобто, як спроєктувати і як побудувати проекції. Це для 10 класу. Так, площа круга, внутрішні і центральні кути. І ще що я кинула? Ага, ось цю модельку, я її сюди добудовую. Ось, добудувала і ввела навіть формулу. Ось це в нас радіус змінюється. І, зрозуміло, ми можемо рухати точки. І, як бачите, точку С рухаємо, але вона спирається на дугу БД, і тому цей кут не змінюється. Якщо міняти дугу, від того буде мінятись кут. Кут БОД – це є центральний кут, він утворений двома радіусами. Кут БОЦ є вписаним, і він дорівнює половині центрального кута. Кута. Так, збільшу радіус, щоб кути не налітали один на один. Також я тут ввела формулу для того, щоб можна було відслідковувати. Дивимось, міняються кути. Ось тут я множу ось цей кут С, множу на 2. І як бачите, в мене виходить ось цей центральний кут. Ви знаєте, що центральний кут в 2 рази більший від вписаного кута. Якщо ми говоримо про кути, які знаходяться по різні сторони від хорди, от я провела хорду АБ, можу навіть
її зафарбувати різним іншим кольором, наприклад, червоним, для того, щоб вона відрізнялась і товщину, можна її вибрати. Вони знаходяться по різні сторони, тому їхня сума цих вписаних кутів дорівнює 180 градусів. Так, це я кинула вам математичні моделі. Повертаюсь до першої задачі. Тому говорили ми про довжину кола. Якщо довжина кола, домовляємося її позначати C, і це, вона дорівнює 2πr або π на d. Якщо ми говоримо про дугу, то позначаємо довжину дуги L. І ось її формула, 2,360 можна скоротити, це буде πr поділити на 180, це довжина дуги в 1 градус, і якщо в нас не 1 градус, а n, помножити на n градусів. Мене запитували, що таке n. n, наголошую, це градуси вас. Скільки градусів має центральний кут? Тому діаметр дорівнює 20, тому довжина кола, ми про коло говоримо, це буде πd. Можна взяти ось цю елементарну формулу. У нас діаметр, значить πd, тому дорівнює 20π. Ось відповідь. Слідуюча задача – знайти радіус кола, якщо довжина кола – це дорівнює 2πr, і вона дорівнює 24π. Прирівнюю, звідси радіус дорівнює π і π скорочується, обидві частини ділю на 2, тому тут залишається радіус. 24 поділити на 2 дорівнює 12 сантиметрів. Відповідь Б. Як бачите, це задачі за 5 клас. Слідуюча задача – знайти довжину дуги кола. Довжина дуги – це L. Довжину дуги кола, радіус якого, раніше запишу формулу, це πr поділити на 180, на 2 скорочували і помножити на n градусів. Якщо ставимо градуси, то тут і тут. Радіус у мене дорівнює 10, кутова величина, тобто n градусів, дорівнює 30 градусів. Все тут є, можна просто підставляти. Π помножити радіус 10 на 180 і на 30 градусів. Бачимо, градуси і градуси скорочуються, навіть можна поділити на 30, тут у нас буде 6, тут буде 1. Тут π, але 10 і 6 ще можна скоротити на 2. Тому тут залишиться 3, а тут залишиться 5. Дорівнює 5π поділити на 3. І таке в нас також є. Слідуюче завдання – знайти радіус кола, в якого кутова величина дуги завдовжки, довжина дуги π сантиметрів, кутова величина 45 градусів. Пишу формулу, L дорівнює, πr поділити на 180 і помножити на n. Дорівнює π, радіус треба знайти, на 180 градусів, помножити на 45 градусів. 45 і 180 можна на 45 скоротити, тому буде πr на 4. І ця довжина за умовою дорівнює π. Дорівнює π, прирівнюю ось ці дві частини. Обидві частини ділю на π. Маю r на 4 дорівнює 1. Звідси r, можна як пропорцію розв'язувати, дорівнює 4. Відповідь Д. Слідуюча задача. Яка кутова величина, значить n знак питання, дуги, тому L дорівнює πr на 180 і помножити на n, дуги завдовжки, так, ця дуга дорівнює π на 2 сантиметрів, у колі радіуса r дорівнює 3, тому сюди підставляю π замість радіуса 3 на 180 градусів і помножити на n дорівнює π на 2. Можна обидві частини поділити на π на 2, тому π і π пропадає. Я на 2 також
ділю, тому буде 3 на 90, помножити на n дорівнює, тут буде одиниця, 3,90 також скорочується, тому буде n поділити на 30 і дорівнює 1, звідси n дорівнює 30 градусів. І така відповідь також є. Знайти площу круга. Площа круга, як ми вже говорили, це πr квадрат. І це також матеріал 5 класу, в який вписано трикутник, круг, трикутник, довільний трикутник сторонами 6, 8 і 10. А такий трикутник ми вже знаємо. Що це за трикутник з такими сторонами? Прямокутний. Прямокутний 3, 4, 5 помножений на 2. Тому ось це в нас буде діаметр, тут в нас буде прямий кут. Якщо діаметр дорівнює 10, то радіус дорівнює 5. Тому сюди вже можна підставити 5, тому буде 25 пі. І така відповідь в нас також є. Ну що в цій задачі? Використали знання прямокутного трикутника? Прямокутний трикутник вчиться в 8 класі. І теорема Піфагора. Тому максимум 8 клас. Знайти діаметр круга, площа якого дорівнює. Ось у нас діаметр круга, площа дорівнює πr квадрат, або якщо ми знаємо, діаметр дорівнює 2 радіуси, звідси радіус дорівнює, треба діаметр поділити всього-навсього на 2. Тому буде пі помножити діаметр на 2, підношу до квадрату. І тут бувають часті помилки, тому що діаметр піднесуть до квадрату, а двійку не підносять. І чисельник, і знаменник підносимо до квадрату. Тому буде пі д квадрат поділити на 4. Знайти діаметр круга. Нам звідси треба знайти цей діаметр, площа якого дорівнює пі. С дорівнює пі. Тому прирівнюю пі д квадрат на 4, прирівнюю до пі. Бачимо, що обидві частини діляться на пі. Катерина Душенко, можна камеру виключити, щоб тут не відображалось в записі? Бачимо, обидві частини діляться на пі. Ділимо, маємо пі д квадрат на 4 дорівнює одиниці. Як з пропорції маємо д квадрат дорівнює 4. Ми з курсу навіть і 5 класу знаємо, 5 клас не вивчає від'ємних чисел, 6 класу знаємо, що таке рівняння має 2 розв'язки. Це мінус 2 і 2, але знаємо, що діаметр від'ємним бути не може, тому діаметр дорівнює 2. І шукаємо відповідь. Діаметр дорівнює 2. Слідуюче завдання, 8, знайти площу кругового сектора. Круговий сектор, як ми вже говорили, це є частина круга, обмежена 2 радіусами. Якщо ви провели 2 радіуси, ви круг розбили на 2 сектори. Ось цей менший сектор і той, що зовні, це інший сектор. Значить, нам потрібно знайти площу кругового сектора радіуса 3 з центральним кутом 120 градусів. Так? Отже, площа круга. Площа круга дорівнює πr квадрат. Щоб знайти, скільки припадає на 1 градус, ділимо на 360. І в нас не 1 градус, а n градусів. Значить, помножити на n градусів. Це буде площа сектора. Нам треба знайти цю площу. N в нас дорівнює 120 градусів, радіус дорівнює 3 сантиметри. Ось сюди підставляємо. Отже, S сектора
дорівнює риска дробу пі помножити на 3 в квадраті 360 помножити на 120. Градуси ставлю тут і тут. Бачимо, 120 і 360 скорочується на 3. Тут буде 3, тут на 120. Тут залишається 3, тут залишається одиниця. Підношу 3 до квадрата, або хай буде так, пі на 3 в квадраті. Бачимо, трійка звідси і трійка звідси скоротяться, тому залишається 3 пі. Шукає потрібну відповідь, така також є. Слідуюче завдання – площа кругового сектора дорівнює 5 пі. Радіус дорівнює 6. Записую формулу. Площа сектора дорівнює. Це пі r квадрат поділити на 360. Нагадую, це 1 градус. В нас n градусів. Кутову величину n нам потрібно знайти. Радіус у нас є і площа є. Тому підставляю в цю формулу. Ось сюди підставляю. Тому пишу пі, замість радіуса ставлю 6 квадратів, поділити на 360 градусів, помножити на n градусів, дорівнює 5 пі. Як бачимо, пі і пі скорочуються, коли ми поділимо обидві частини рівності на пі. Далі, 6 квадратів – це 36. Тому можемо чисельник і знаменник поділити на 36. В чисельнику одиниця, знизу десятка. Помножити на n градусів дорівнює 5. Для того, щоб не було однієї десятої, обидві частини треба поділити на одну десяту, або це те ж саме, коли помножити на 10. Тому n градусів дорівнює 50. Це буде 50 градусів відповідь. Десяте завдання. При збільшенні круга, тобто в нас був круг якогось радіуса R, при збільшенні його площа збільшилась, позначу ось цей великий вже той, що утворюється, радіус R, його площа збільшилась у 9 разів. Тому початкова площа це була пі R квадрат, тепер площа стала пі, я пишу r велике, квадрат. Була r маленьке, стала з r великим. Вона збільшилась у 9 разів. Для того, щоб мені між s1 і s2 поставити знак рівності, оця була менша площа, а ця вже велика площа. Тому маленьку прийдеться помножити на 9. Вона в 9 разів менша. У скільки разів збільшилась довжина цього круга? Ну, щоб знати довжину круга, це дорівнює 2πr, мені потрібно знати відношення між цими радіусами. Тому 9πr квадрат, замість s1 підставила, дорівнює πr велике квадрат. Бачимо, обидві частини можемо поділити на пі, тому маємо r велике квадрат дорівнює 9r маленьке квадрат. Оскільки радіуси – це величини додатні, тому, так, я ось тут зробила описку, дорівнює 9r маленьке, тому r велике дорівнює 3r маленьке. І можемо порівнювати, в скільки разів збільшилась довжина цього круга. Якщо я позначала менший круг S1, тому C1 дорівнювало 2πr маленьке. Якщо я шукаю C2, це буде 2πr велике, але r велике дорівнює 3r маленьке. 2π помножити, але замість r велике підставляю 3r маленьке, дорівнює. Я запишу ось так, 2π на r, 2π на r, і помножити окремо на оцю трійку.
2π на r, чому я виділила? Це є довжина малого кола, це 1 на 3. І питається, в скільки разів збільшилась довжина цього круга? Тому ми бачимо, що довжина великого круга збільшилася в 3 рази. Тому відповідь 3. Слідуюча задача. З точки до кола проведено дві перпендикулярні хорди. Вибрала точку, наприклад, А, провела дві перпендикулярні хорди. Я ось так незграбно намалювала. Це зграбніше можна намалювати у GeoGebra. Геометрія. Малюю коло. Ось воно, у мене вже одна точечка є. Я можу побудувати одну хорду навмання, але інша хорда має бути до цієї хорди перпендикулярна. Тому вибираю перпендикулярна пряма з точки до прямої. Ось вона. Беру ще раз більше. Для чого я хочу більше взяти? Для того, у мене ось є елемент перетин. Перетин цієї прямої з колом. Тепер я хочу ось цю пряму виключити і сполучити всього-навсього відрізком. Ось в мене є дві перпендикулярні хорди. Що я можу робити? Дивіться, я можу досліджувати, тобто рухати точку С, можу рухати точку Б і точку С, але кут між ними незмінний, і він в мене за побудовою дорівнює 90 градусів. Як бачимо, може бути, ті хорди можуть бути як рівні, так і не зовсім рівні. Так, з точки проведено дві перпендикулярні хорди, довжини яких дорівнюють 12 і 16. Ставлю, нехай ось ця буде 12, ця буде 16. Знайти довжину кола, тобто це дорівнює 2πr. Для цього треба мати радіус. Радіус у нас поки що невідомий. Якщо я з'єднаю, я маю ще одну хорду BC. Маю хорду BC. Радіус я можу знайти як радіус описаного кола. А, в нас дуги перпендикулярні. Так? Дві перпендикулярні хорди, прямокутний і трикутник. Я знаю, що прямий кут спирається на діаметр. Отже, ось тут в мене центр на середині BC. Я знаю теорему Піфагора, тому BC можу знайти за теорему Піфагора. Тобто 16 квадратів плюс 12 квадратів. І обчислити. Це буде 256 плюс 144, і це буде гарненько 400, і це буде корінь 20. Крім того, я знаю, що 16 – це 4 на 4, 12 – це 4 на 3, тому гіпотенуза в нас буде 4 на 5. 3, 4, 5, тобто 20. Хочете теорему Піфагора, побачили Піфагорів трикутник, будь ласка. Отже, BC дорівнює 20, діаметр дорівнює 20, отже, радіус дорівнює 10. Вже радіус я маю, і він дорівнює 10. А тому можу вже знайти довжину. Це буде 2π на 10, тому дорівнює 20π. Або ще простіше, в мене довжина дорівнює не тільки 2πr, або π помножити на діаметр. А діаметр ми вже знайшли ось раніше, тому інший спосіб, ще простіший, 20π. Відповідь 20π. 11-та була задача, 12-та. Площа кругового сектора становить. Площа кругового сектора ось становить. Площа кругового сектора, S-сектора. Становить 15% від площі круга. Площу круга я знаю. Це є πr квадрат. Площу сектора також можу знайти. Це πr квадрат. Поділити на 100, на 360
60 і помножити на n градусів. 15% від площі круга. Це треба поділити на 100 і помножити на 15. Тепер можна між ними поставити знак рівно. Яка величина центрального кута сектора? Тобто нам потрібно знайти ось це n. Ось воно. Бачимо пір квадрат і пір квадрат. Вони скорочуються, можна на них поділити обидві частини рівняння, величина невід'ємна, не дорівнює нулю, все добре. Далі, бачу, можна, маю n поділити на 360, з цієї сторони 15 на 100. Можна скоротити на 5, тому в чисельнику буде 3, в знаменнику буде 20. Крім того, пригадаємо, що можемо в пропорції не тільки можна скоротити ось ці знаменники на 20, тому можна поділити на 20. Тут буде n, 0 і 0 закреслюю, 36 на 2 – це буде 18, а тут буде 3 поділити на 1. Тому n дорівнює, перемножаю навхрест n, і тут множу 3 на 18, це буде 30 і 24, 54 градуси. І така відповідь є. Слідуюче завдання. Коло, радіус якого дорівнює 9, розігнуто у дугу. Ось наше коло. Його розігнули, от я звідси буду відкладати, у дугу. Так? Якщо розігнули у дугу, тому L дорівнює 2π, я не беру як дугу, я беру як довжину кола. Довжина кола C дорівнює 2πr, R дорівнює 9, тому буде 2π помножити на 9 дорівнює 18π. Це є довжина ось цього кола. Розігнуто в дугу, тому дивіться, я намалюю дугу, це вже іншого кола, і довжина цієї дуги дорівнює 18π. Радіус кола якого дорівнює 24. Радіус дорівнює 24. Знайти центральний кут, який стягує утворену дугу. Тому я пишу, довжина дуги – це πr на 180 і помножити на n дорівнює π радіус 24 на 180 і помножити на n, і довжина цієї дуги 18π. Прирівнюю ось ці дві частини, π і π скорочується, ділимо обидві частини на π. Крім того, можна 24 і 18 діляться на 6, тому можна, крім того, ще поділити на 6. 24 поділити на 6 – це буде 4, n записую в чисельник, тут в нас 180, 18 поділити на 6 – це буде 3, в знаменнику – одиниця. 4 і 180 також можна скоротити на 4, тому буде n на 45 дорівнює 3 перших, звідси n дорівнює 3 помножити на 45, це буде 135 градусів. І така відповідь також є. 14 завдання, точки А, Б і С ділять коло на 3 дуги, тому я малюю коло, позначаю ці три точки довільним чином А, Б, С. Довжини цих дуг відносяться як 2 до 3 до 4, тому я завожу коефіцієнт пропорційності. Я ще не читала до кінця умови, тому поки що позначаю 2х, 3х і 4х. Знайти найбільший кут трикутника. Зрозуміло. Ага, так, я побудую цей трикутник, так, тому проти, так, проти більшої дуги буде лежати ось цей найбільший центральний
кут. Так, оскільки дуга найбільша, 4х, тому ось цей кут буде найбільший. Ось цей кут вписаний, він дорівнює половині ось цього центрального. То, напевно, якщо центральний кут АОС, він буде найбільший, тому що йому відповідає найбільша дуга, то і, відповідно, вписаний кут, який дорівнює його половині, також буде найбільший. Тому, якщо ціле коло 360 градусів, то 2х плюс 3х плюс 4х – це буде 9х дорівнює 360. Х дорівнює, ділю обидві частини на 9, це буде 40 градусів. Тому ось цей кут буде дорівнювати 4 на 40, це буде 160 градусів, і ось цей кут буде дорівнювати 80 градусів. Тому найбільший кут 80 градусів. Ми можемо також познаходити і решту кутів. Якщо х дорівнює 40, ось цей буде дорівнювати 80, значить ось цей вписаний кут буде дорівнювати 40 градусів. Цей 80, цей 40, 120, значить кут А буде дорівнювати від 180, відняти 120, буде дорівнювати 60 градусів. Тому у нас кути вийшли 80, 40 і 60 градусів. Тому якраз 80 є його найбільший кут, так як ми і говорили. Слідуюча задача. У коло, довжина якого дорівнює це, дорівнює 6π сантиметрів, вписано прямокутник ABCD. Точки M, N, K і L – середини сторін прямокутника. І ми пам'ятаємо, ми вже розв'язували тут такі задачі. MN є середньою лінією трикутника ABC. Тому МН паралельне до АС і дорівнює його половині. Аналогічно, ЛК також є середньою лінією трикутника АДС. Тому ЛК також дорівнює 1 друга АС і також паралельне. Оскільки дві протилежні сторони чотирикутника паралельні і рівні, то чотирикутник МНКЛ паралелограм. Оскільки діагоналі в прямокутника є рівними, то в цього паралелограма всі сторони будуть рівні. Отже, МНКЛ рисочка ромб, а в ромба всі сторони рівні, тому МН дорівнює НК, дорівнює ЛК, дорівнює МЛ, і дорівнює, наприклад, А. Читаю далі. Чому дорівнює периметр ось цього чотирикутника? Периметр ромба дорівнює 4А. Тому наше завдання – знайти сторону ромба. Якщо довжина кола дорівнює 6π, то формула довжини кола – це дорівнює 2πr або π помножити на d – і дорівнює 6π, то діаметр цього кола дорівнює 6 см. Якщо діаметр кола 6 см, МН, я вже розказувала, це є середня лінія, тому МН дорівнює половині діаметра, дорівнює 3 см. Тому периметр дорівнює 4 помножити на 3, дорівнює 12 см. Тому відповідь 12 см. Слідуюча задача, 16-та, знайти площу заштрихованої на рисунку частини квадрата із стороною А. Зверніть увагу, що якщо ось ці сектори 4 винести, ось в мене ось цей сектор, я вимальовую його ось сюди, ось цей перший сектор, ось він. Тепер ось цей другий, це буде ось сюди вимальовую, другий. Тепер ось цей сектор, третій, сюди вималюю. І четвертий, ось сюди, в мене утвориться круг. Так?
І щоб знайти площу заштрихованої фігури, мені потрібно від площі квадрата відняти площу круга. Площа квадрата, квадрат із стороною А, площа квадрата дорівнює А квадрат, мінус площа круга πr квадрат, πr квадрат. Так, опущу нижче, πr квадрат. Радіус цього круга дорівнює, як бачите, А поділити на 2. Тому буде А квадрат відняти, π помножити, на А поділити на 2 до квадрату. Дорівнює А квадрат помножити на π і поділити на 4. А, відняти, так? Я ось тут, так, гарно мені так скочило. О, хоче пропадає, хоче з'являється. А квадрат мінус π, А квадрат поділити на 4. А квадрат виношу за дужки і звожу до знаменника 4. Тут прийдеться домножити на 4, тому буде 4 мінус π. І відповідь буде, як бачу, Г. 17-та задача. На малюнку зображено квадрат із стороною 1. І ось такі дуги кіл. Якщо ви подивитесь уважно, в нас є одна дуга, ось така. Це є такий сектор. Бачите, четвертина круга. Ось вона. І також є в іншу сторону. Так? Ось. І я от зелену позначу С2, а синю позначу С1. І дуже хочу додати ці дві площі цих двох секторів. Якщо я візьму синю площу, ось так, С1, і на неї накладу, тобто ще раз додам ось цього зелену, то бачимо, що площа ось цієї частини, вона буде рахуватися два рази. Один раз як синя, а другий раз як зелена. І мені саме її потрібно знайти. Тому, якщо я позначу, напевно, мені краще С1 позначити, так, відміню, оте зелене. Якщо я синім позначу саме ось цю частинку, а зеленим я позначу площу С2, ось цю частиночку, а оцю заштриховану я позначу як С3, то коли я додаю С1 плюс С3, то я отримую ось це синє. Так? Навіть не зовсім добре так позначити. Ну, ви зрозуміли, я записала ось цю площу. Зараз я до оцієї синьої буду додавати ось цю, ту, що в мене ось тут записано. Ось цю. Це С2 плюс ось ця червона заштрихована. Я їх хочу додати. Тобто ось ця С3 в мене входить туди два рази. Коли я від ось цієї суми відніму площу трикутника, не трикутника, а площу квадрата, а площа квадрата, подивіться, вона складається з ось цієї синьої заштрихованої С1, з цієї зеленої заштрихованої С2 і плюс заштрихованої С3. Бачите, це площа квадрата, а це площі ось тих двох частин, ось цієї синьої і ось цієї зеленої. Якщо я оцю синю зараз вималюю ось так, ось вона синя, а тепер до неї дочіплю ось цю зелену, ось так. А ще краще, коли я її, ось цю зелену, ось так, я її сюди пересунула.
носом сюди, і коли я її ще оберну в ту сторону, то в мене сума ось цих двох площ, це буде площа півкруга. Ось. Площа півкруга, і радіус цього круга якраз він дорівнює ось цьому А. Бачимо? Площа круга пі r квадрат, а в мене пі, тому поділити на 2 і відняти, ось це в мене площа квадрата. Площа квадрата А квадрат. Радіус у мене також дорівнює А, тому буде пі А квадрат поділити на 2 і мінус А квадрат дорівнює. Ну, що можна винести? Тільки А квадрат і звести до знаменника 2. Тому в знаменнику 2 А квадрат виношу, це буде пі мінус 2. Тобто відповідь є в мене така. Так, А квадрат пі мінус пі на... А, тут залишили радіус дорівнює одиниці. Тому якщо А дорівнює одиниці, то буде 1 в квадраті, тут буде пі мінус 2 поділити на 2. Тому буде пі на 2 мінус 1. Ось ось ця відповідь. Тепер я так писала S1, S2, S3 і прийшла до такого результату. Подивіться, S1 з плюсом і S1 ми ось тут віднімаємо, так? Пропадає. S2 з плюсом і S2 з мінусом. Віднімаємо. А S3 одне, друге і мінус одне, так? Ось, наприклад, ось це і ось це віднімається. Тому ось це во все дорівнює S3, тобто площа заштрихованої фігури. Що вам тут потрібно було зрозуміти, що ось площа оцієї заштрихованої фігури, вона два рази накладалася ось тут. Ну і ось ці комбінації, як їх можна розташовувати, що я взяла ось цю синю фігуру, вималювала ось сюди, потім ось цю зелененьку я перенесла сюди, посунула, і потім я її відобразила в цю сторону, щоб побачити, що це буде площа півкруга. Відповідь вибрали. Слідуюче завдання, 18-те, довжина сторони правильного трикутника дорівнює 6. Довжина цієї сторони дорівнює 6. Точки P, Q, R всередині його сторін. RQ, PQ і RQ, дуги кіл з центрами, відповідно, у точках. Ну, як бачите, тут коло. Якщо ось ці три дуги додати, намалювати, наприклад, точку, і складати ось ці дуги. Тут в нас кут 60 градусів, тут також 60 градусів, і тут 60 градусів. Радіуси цих кіл однакові. Тому ми їх можемо будувати 60 градусів одна дуга, докладаю до неї 60 градусів друга дуга, ще раз 60 градусів третя дуга, і таким чином утворилося півколо. Знайти площу криволінійного трикутника, оцього замальованого. Тепер, я вже ці дуги, бачите, поскладала. Тому, щоб знайти площу цієї заштрихованої фігури, мені достатньо від площі рівностороннього трикутника відняти площу півкруга. Площа рівностороннього трикутника нам відома. Це формула А квадрат корінь з 3 поділити на 4. Відняти. Площа круга пі r квадрат поділити на 2. Пі r квадрат, площа круга поділити на 2. Дорівнює сторона трикутника відома, це 6, тому буде 6 в квадраті корінь з 3 на 4. Мінус пі. Радіус цього кола, як бачите, він дорівнює половині сторони. 6, тому половина – це буде 3. 3 в квадраті поділити на 2.
6 в квадраті – це 36, 36 і 4 скорочується, 9 коренів із 3, мінус, а тут буде 9 других поділити на пі. 9 корінь з 3 мінус 9 пі поділити на 2. Ось ця правильна відповідь. Так, слідуюче завдання, рухаюсь. 19-те. Так, хлопці вже нема. Три кола, радіуси яких дорівнюють 2, 3 і 10, попарно дотикаються зовні. Значить, я їх малюю. 2, 3 і якесь досить велике коло радіуса 10. Я також будую їхні центри, я їх також сполучаю. І відомості про такі кола в нас в теоретичному матеріалі попередній раз були, і ви їх слухали. 2, 2, 3, 3, 10 і 10. Тобто я вже маю трикутник, в мене відомі його сторони. Це 13, 12 і 5. І також він вам відомий. 13, 12 і 5. Ось тут буде прямий кут. А це гіпотенуза 13, піфагорів трикутник. Знайти радіус кола, яке вписане в цей трикутник, утворений центрами цих кіл. Так, я ще раз намалюю. Це в нас прямокутний трикутник, нам треба знайти його радіус, сторони в нас 13, 12 і 5. Ну, по-перше, якщо б в нас був довільний трикутник, ми б використовували формулу S дорівнює півпериметр на радіус. Нас відомі три сторони, тому ми б використовували формулу Герона. Півпериметр, півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б, півпериметр мінус С. Ми також з цими формулами працювали в темі трикутники. В темі прямокутний трикутник в нас була формула, що радіус вписаного кола дорівнює сумі катетів мінус гіпотенуза і поділити на 2. Цю формулу ми також виводили. Тому радіус, а нам саме його потрібно знайти, радіус цього кола дорівнює 12 плюс 15 і так, 12 плюс 5, відняти 13 і поділити на 2. 17 мінус 13 це буде 4, на 2 дорівнює 2. Радіус вписаного кола дорівнює 2. Ось така гарна, неважка задача. І останнє завдання з цього рівня. У нас таке вже було аналогічне в якомусь із завдань, напевно, про трикутники. Якщо L від X – довжина хорди, проведеної на відстані X від центра кола, минулий раз я вам наголошувала, що якщо в колі провести хорду, знайти її середину і провести перпендикуляр, то ну, це буде серединний перпендикуляр, проходить через середину, то це буде діаметр. Проведеної на якщо L від X – довжина хорди AB, L від X – це довжина хорди, проведеної на відстані X від центра. X – це ось ця відстань, я позначу тут точку K, це відстань OK, який з наведених графіків може бути графіком функції L від X. Тут в нас радіус, радіус кола, він є сталий. Я вам продемонструю цю ситуацію на малюнку. Я візьму одну із хорд, вилучу. Так, видалити, видалити. Видалити. Ось в мене є хорда. Я проведу, знайду її середину. Я через цю середину проведу перпендикуляр. І бачите, я проводила не серединний, а та, як вам розказувала, бачимо, цей перпендикуляр проходить через центр. Я рухаю точку завжди, він проходить так.
Якщо ось цю хорду, цілої хорди я не зможу рухати, так? Я ось рухаю, і ось ця відстань, це точка D, відстань AD змінюється, і довжина хорди також міняється. Тому, але радіус у нас залишається цілий. Тому, якщо величина КО дорівнює Х, ціла довжина хорди L від X, то половина її буде L від X поділити на 2, а радіус стала величина, так як число. Трикутник прямокутний, тому я можу записати теорему Піфагора. Тобто L від X поділити на 2 до квадрату плюс X квадрат дорівнює R квадрат. Можу піднести до квадрату, це буде L квадрат від X на 4 плюс 4X квадрат і дорівнює 4R квадрат. Можу також домножити ще на 4, L квадрат від X дорівнює 16, плюс 16X квадрат дорівнює 16R квадрат. І я навіть ще запишу ось так, плюс. Це 4х до квадрату дорівнює 4r до квадрату. Мені звідси потрібно виразити l від x. L квадрат від x дорівнює, це буде 4r квадрат мінус 4х до квадрату. І якщо виражати саме l, то потрібно ще добути корінь. L від x дорівнює, тут буде корінь з 4r квадрат мінус 4х до квадрату. R – це є число, тому ось це в нас є число. Мінус х квадрат. Тому ми маємо функцію y дорівнює якесь число мінус х квадрат. Яку це вам формулу нагадує? Це буде аналогічно до формули a мінус х або корінь. Ось так. Тепер область визначення в нас а мінус х має бути більше або рівне за 0. Тому мінус х більше рівне за мінус а, х менше рівне за а. Тому якщо в нас десь ось тут а менше рівне, ось так буде виглядати ця функція. Тому це не буде ні така, ні така, ні така, ні така, а ось ця функція. Так? З іншого боку, якщо навіть дивитись на ось такий вигляд, ось на такий вигляд, це є коло, це є частина кола. Ось у нас, бачимо, це є четвертина кола, так? Це в нас є і L від X, це в нас є і X, і радіус цього кола 4R. Тому правильна відповідь – це буде А. І переходимо до тестовий рівень закінчили на цьому, переходимо до завдань на відповідність.